стільки тебе знала. Боже, хай ти заходьте зараз. А напиши, що там кому. Так як що? А я, а кому питати? А що, забули? Іван. А ви записку читали, кому квіти передали? Ага. Ага, читали. А подзвонили? Та як не буде номер? Скрипки за три побрали, і що так буде? А що, не буде? Слухай, кажуть, щоб на руці писали. Висіть на руці, пиши. Ігорю. А ти що? Та ні, ти багато. Та не буде, не буде, не буде. Цілий місяць руки мити не буде. А напишіть, кому, від кого, де то багато. Хлопці, я, давайте, я зараз дівчатам даю. А, ну дівчатам даю. Я? Дані відбувається. Що? Та чекай. Мішу час, я зроблю там. Я би ще взяв інтерв'ю, а в мене телефон має для тебе. А можна на це для тебе інтерв'ю? Ні, Віталій не дивись. Віталій. Так. 17 років ще добре. Ось цю жінку розпустимо. Які зорі? Ці забиті авто. Забиті всі авто. Так тут сам. Діло би все посередньо. Все отлично. Все, я думаю, тут славно не видишь. Що ти? Ти музыку вже знаєш. І уходи, уходи, уходи. А Костя нас крышу не дал бесовку. Бочка там постучалась. А ты уходи, ты чумань выходи, понимаешь? Пусть толпа рычит, там пусть все. Уже пора. Ну пусть они сами до этого. Костя их бочкой ты это, они начнут хлопать. Что вы поняли? Поняла. А да, да. Все. Пошли. Бери сумку.
Бачиш, стільки шариків надули. Просили, так ніхто не хоче. Боже, як ми їх видати? Костя! Іди сюди. Наклад, іди сюди. Слухай, просили, що це за директор? Просили, треба шарики нести нам. Він не хоче. Давай, потримай, зараз віддаш. Кульбаби то ще що. Костя, ти знаєш, які люди на нашій планетці живуть? Да. Знаєш, що це які люди? Показай, які такі. Все. Тут. Що ти прийняв? Ну, давай, розкривай. Юпочка, привіт. Це наша охорона. Добре. Це всі. Розкривай. На, Настюк. Все, добре. Камера живе. Що ж правда? Йди сюди, ручку. Сьогодні у нас в Івано-Франківську два концерти. Це знак, там вже міліція, вже двері скоро вимо. Добре, ще застережку свою загубити. Все, мали бути співати з Матвійчуком Толіком. Але він щось там прихворів трошки. І ми вже все співаємо, взагалі два концерти в день давали. Ось. Дуже тяжко, ну нічого, ми кріпимо. Зараз вже десь 10-й концерт. Іра, вам треба по-любому когось на розігрів, ви так довго не потягнете. Як всі нормальні люди роблять, на розігрів півгодини якусь... Ось початківця. Ну, да. Все, зараз... Сьогодні єдине. Сьогодні 14 листопада. Сьогодні концерт у драмтеатрі міста Івано-Франківська. Міста Івано-Франківська? Сьогодні їх два. Перший 19.00, другий 21.30. Але перший 19.00, зараз ми скільки маємо? Зараз ми маємо 19.20, а люди ще не можуть зайти додати. Можу виставити час. Тому що, а чого не можуть зайти додати? Тому що так, у кого немає білетів, вони стоять попереду, не пускають тих, у кого є білети. Все вже продовжується 10 днів. І кажуть, що вони все тут розіб'ють, розгромлять, що коли їх не пустять. Ми Комаренко Володі яку сорочку файну купили тут. Ну добре. Зараз же концерт починається. Пішли? Зараз концерт вже починається. Комаренко там ще поїхали. Ти не забув на двохалі? Що? Я не забула посередині. Слухай, ти ж зараз я впаду. Не впадю. Ну що зараз? Знімайте, тому що концерт зараз починається через хвилину. Бочик ти. Ось, ти пригнись трошки. Зачем? А оце наші рішення.